Сергій Танасов у складі 79-ї десантно-штурмової бригади потрапив до Донецького аеропорту в жовтні 2014 року. Саме в його ротацію до Литовища приїхав фотограф Сергій Лойко. Сюжети взяті зі світлин, як і люди, зображені на картинах, знайомі Сергію Танасову. Чоловік каже, подивився, і це наче вчора було. Це старий термінал, другий поверх, ту частину терміналу – це ми частково контролювали, але вона була під нами, там нікого не було, але іноді туди прилітало до нас. Це Іван, він наш зв'язист. Коли ми зайшли в термінал, то людей не вистачало і кожен став по позиціях, де зміг. Тому він основну свою роботу виконував вже як стрілець, а не як зв'язист. Він наче спить? Так, це між боями. Є там декілька хвилин, 15-20 хвилин, щоб відпочити. Ротація Сергія Тесліна до Донецького аеропорту у вересні 2014 року була першою ротацією туди 79-ї бригади. З деякими людьми, зображеними на окремих та групових портретах, чоловік служив в той час. І люди тут, люди зображені, які на даний час служать. Є люди, які, допустимо, в моєму підрозділі фотографії, тобто картини, які нарисовані, то люди були мобілізовані, по мобілізації звільнилися, але на картинах вони тут присутні. Тобто впізнав багатьох товаришів, з якими приходилося обороняти Донецький аеропорт. На той час, якщо брати ДАП, то найважче це, мабуть, було дорога життя, як ми називали її, це заход і вихід, найтяжче. А там, коли вже ми заїхали, під'їхали технікою, ми згружалися, швидко заходили, то вже чуть-чуть було легше. До Миколаєва привезли 20 робіт тернопільського художника Олега Дроботського. Організатори кажуть, він створював їх протягом 2 років. І вже рік картини, що розповідають про події у терміналах аеропорту, виставляють в музеях різних міст України. Миколаїв краще інших знає, що таке Донецький аеропорт, тому що наша легендарна 79-та бригада брала активну участь і, на жаль, дуже багато втратили хлопців в Донецькому аеропорту. І наші хлопці заслужили називатися кіборгами. Тому, коли Іванка, координаторка цієї виставки, запропонувала нам в Миколаївській області прийняти її, то ми, відповідно, одразу погодились. Ця виставка намальована Олегом Дроботським, який зараз призваний до служби. Вона передає безпосередньо, ці картини треба побачити, щоб зрозуміти, що переживали хлопці, обороняючи там Донецький аеропорт. Виставку приурочили до Дня захисника України. На її відкриття запросили військових захисників ДАПу, волонтерів, ветеранів російсько-української війни. Ми знаходились у селищі Орлівка в районі Авдіївки, Піски. Підтримували вогнем артилерії наших хлопців, які захищали Донецький аеропорт. Зрозуміло, мені хочеться подивитися, як саме це було, хоча багато є очевидців моїх друзів, які знаходились безпосередньо в аеропорту. І цікаво подивитися, як художник все це втілив в роботах. Подивитися роботи, присвячені захисникам Донецького аеропорту, можна протягом місяця, а потім експозицію представлятимуть в іншому місті. Марія Савицька, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.